Освітній скандал на Волині. В селі Стобихівка. Понад дві сотні школярів вже тиждень не ходять на уроки. Дітей не пускають батьки, бо у двох старих будинках, де вчаться діти, немає ні спортзалу, ні туалету на вулиці. А туалет на вулиці в їдальні бігають миші. Люди попереджали про демарш, але чиновники залишались глухими. Вони вже не один рік годують людей обіцянками про нову школу. Тож людям терпець увірвався. Учні старобихівки припинили навчання. Батьки майже тиждень не пускають дітей до школи, бо влада відмовляється братися за будівництво нового приміщення. Два тижні тому факти розповідали про школу рукавичку, у якій втричі більше дітей, ніж може розміститись. Вчаться вони у двох старих спорудах. Не мають ні спортзалу, ні туалетів. А в аварійній їдальні бігають миші. На уроки ходять в дві зміни. Дороги немає, школи немає. спеціалістів в селі вчителів повно, вчити є, а школи немає. Сімдесят чоловік школа зроблена, а пхається 240. Учиться і ще буде через два роки, бо вже 300. Вже кілька років люди просять взятися за зведення школи. Сім'ї тут багатодітні. Тож щороку учнів більшає. та нині селяни категоричні. Громада активна, тож уже й сама зібрала на будівництво 600 тисяч гривень. Ми готові робити все, що вона нам сьогодні скаже брати лопати і копати траншеї. Просто так, ми готові це робити. Ми готові платити. Гроші ми готові нашими руками допомагати працювати, щоб влада зрозуміла. Ми не тільки на словах хочемо від неї вимагати. Ми готові працювати. Ми готові співпрацювати. За проектом, який нині на експертизі, бо вже застарів, нова школа коштує 85 мільйонів гривень. Та для початку вистачило б і трьох, аби закласти фундамент. Свою частину люди майже назбирали. Чиновники ж тупцюють на місці. Обурені батьки приїхали нагадати про своїх дітей до Луцька на сесію обласної ради. Давайте передивимося ці проекти. Хватить займатися гігантоманією. Тільки не треба, щоб школа була по нормам Радянського Союзу. Ми за 50 мільйонів дві школи збудуємо. За суперечками до діла руки в чиновників не дійшли, хоча батьків обранці підтримали. Проєкт за дорогі, ну є ДБН, є норми. Я ж їх не придумав. Я ж не можу сказати. Давайте ми так, скажемо, хай санітарна кімната буде загальна. А не хлопчики, а дівчатка окремо. Хай, значить, спортивний зал може їм не треба. А вони, значить, хай на дворі грають. Наразі у школі лише вчителі, класи порожні. На уроки ходять лише час від часу дев'ятикласники, які цьогоріч вступатимуть у навчальні заклади та їх одиниці. У нас всього 18 учнів, а присутні сьогодні три. Говорять, що шо ми будемо ходити Енке, то ми будемо вчитись або літом. Ну нам відучуватися відом потрібно документи подавати на навчання. Обурившись байдужістю влади, селяни на уроки дітей не пустять, поки нову школу не почнуть будувати. І далі збирають гроші, аби забезпечити малечі елементарні умови для навчання. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти ICTV.